купаемся? Будем купаться. Еда коло таке, що наша совість, наше якесь внутрішнє. Буквально 15 хвилин крепатура, живіт, все гарно втягується, все гарно працює. Немає більше нікого от з тих людей, які відповідають за тебе. Ти питаєш, чому? Що таке? Чому ви багаті, не можете собі дозволити себе забезпечити? Вам вигідніше вкладати гроші в пігу? Ось такий вид. І це крутяково. Ти добре розумієш, як і я, що ми живемо у цьому тілі одне життя. Які ти ставки собі ставиш? Коли ти починаєш роздумувати і заздрити сам собі. Доброго та прекрасного тобі ранку. Ми зараз приїхали на мийку, вона не працює. І ми могли б розчаруватись, бо є інша, яка працює. Але ми не хочемо мити, напевно. Так, ми не будемо мити, ми їдемо далі. Дивіться, слідкуйте за нами. Сьогодні побачимо, що в нас вийде, потренуємось, не потренуємось. Сьогодні би хотів записати відео тренування. Вчора Настя сказала, що потренувалася по відео, які вже є в Фейсбуці, Тіктоці та Ютубі, ці короткі. Буквально 15 хвилин, крепатура, живіт, все гарно втягується, все гарно працює. Втрачай свої боки, втрачай їх дуже просто, переходь на мої відео, ділися, поширюй, зберігай і тренуйся раціонально, бо багато людей тренуються по-тупому, а треба розуміти, що ти маєш думати раціонально, ефективно для тебе ж. Не обманюй себе. Люди відпочивають, люди наповнюються енергією, хтось просто приходить, щоб непомітно під компанію, під тусовку понаїдатися. І це нормальне явище, нормальний стан. Ми зараз тут для того, щоб трішки розвідати, чи нам тут комфортно. Так? Тут є лежаки, тут є всі потрібні, необхідні для нас ресурси, які допомагають розслабитись. Але чи ми цього хочемо? Чи ми цим наповнюємось? Ось в тому питання. Ось такий вид. Це крутяково. Люди відпочивають, люди дивляться на океан, дивляться на яхти. Так вони і живуть. Так? Так, ну що ми обрали? Обрали. Ми сьогодні, можливо для вас, запишемо ось тут відеотренування. Я продумаю, тому що має бути 30. Я не знаю, чи мені тут вдасться зробити для вас. Оці короткі четвірки, які я їх називаю. І нам важливо, щоб ви зробили їх максимально якісними та наповненими. Збоку насолоджуються люди відпочинком. Насті сподобалось. І ми йдемо зараз до машини брати речі, щоб собі тут спробувати відпочити. Сонце палке, басейн є, багато людей. Будемо пробувати. Рухаємось на славу Богу. І чекаю, вже скоро, можливо, буде відеотренування.
подолання страхів і впевненість у собі дозволяє тобі робити багато кроків шалених насправді, і ти просто пропорційно з твоїй шаленості будеш отримувати багатство, те, що ти хочеш, те, що ти собі можеш дозволити. Твоя така егоїстичність, така впевненість, вона буде дозволяти тобі ставити собі більші цілі, більші ставки на цьому житті, тому що ти добре розумієш, як і я, що ми живемо у цьому тілі одне життя. Які ти ставки собі ставиш? Ти ставиш ставки прожити твоє життя так, щоб тебе ніхто не рухав спокійненько, да, в своїй квартирці, там, можливо, купиш собі машину підтриману і будеш так жити. Чи, можливо, ти хочеш змін, ти хочеш бути схожим до акторів, які ти бачиш, наприклад, у твоїх улюблених фільмах. Ніхто не знає, як ти хочеш жити, але ти знаєш, як ти хочеш жити. Якщо ти хочеш щось більшого, я в тебе вірю. І я знаю, як тобі допомогти саме в тренуванні раціональному і харчуванні. Слідкуй за мною, дивись більше інформації, наповнюйся і досягай своїх результатів, тому що твої результати – це твоя пропорційність, це твоє наповнення. Розумієш? Немає більше нікого от з тих людей, які відповідають за тебе. Ого, вже хтось прийшов з басейну. Круто. Ось так і живемо. Так маєш мислити. Так от таке мислення буде приводити тебе до певних результатів. Дій свідомо. А тепер дивись сюди. Знаєш, мене заінсайдило сьогодні, і я хочу поділитися тим інсайдом терміново з тобою. Лежачи, прослуховуючи своїх улюблених тренерів, які мене навчають, які мені завжди дозволяють розуміти естетику харчування, раціонального харчування, естетику, добро раціонального харчування, ці люди відкривають мені багато. Тобто є їх дуже велика кількість, є безпосередньо, з якими я комунікую, безпосередньо, з якими я проходжу навчання, і є ті, які потрапляються мені у певних курсах, навчаннях чи до книгах. Сьогодні я б хотів поговорити про шлунковий pH і важливість його взагалі у засвоєнні твого організму до проблем з твоїм здоров'ям через це зауваження. І також інші деякі аспекти. Шлунковий сік, багато людей на нього не звертають увагу, знаєш, бо насправді не цікаво звертати увагу на те, що в принципі і так все зрозуміло. Да. Але є простий експеримент. Якщо ти візьмеш, вип'єш сочок ти можеш випити, знаєш, буряком, або з'їш багато бурячка. Якщо в тебе буде зміна, твоя зміна з чи або каву, значить в тебе проблеми з башлом. Якщо немає, значить твій башлом ідеально. Що таке башлом, як він функціонує, так? Ось таким чином він і функціонує, він зробить все, щоб розібрати білкові структури. Він робить все, наприклад, чим кисле середовище, тобто 1,5, і нижче трішки може бути, то тим краще фермент пепсин, який працює з білками, буде працювати на твою користь, на твою радість, на твою втіху. Але в разі
піднімається pH, починає боліти животик, деколи пече, рефлюкси виникають, перші симптоми. Це не говорить про гастрит чи язву, чи хелікобактер пілорі. Це говорить про початкові дисбаланси кишкового подальшому руху. Але першочерговий дисбаланс – це оце легеньке печіння. Ну що ж, здавалося би, там парів трошки того жирного, ну запекло тебе, ну що тут такого, нічого страшного. А в подальшому кишковий рух збивається через ось саме це трішки запекло. Як з тим працювати? Багато людей доволі таки часто, які переходять на веганство, вегетаріанство, вони, так би мовити, потрапляють у пастку. Що за пастка? Це пастка, коли ти у вегетаріанстві і постсередництві, да? Чи на тому самому лактовегетаріанстві, чи на інших таких схожих харчових дієтах, ну, здавалося б, там солодкі, фруктики, все корисне, а тебе болить шлунок, тобі погано, тебе, якщо вага знижується, все рівно хвороби не проходять, можливо, навіть підсилюються якісь хронічні хвороби. І це все замилюється тим, що ти оздоровлюєшся. Ні. Давайте так. Перший етап вашого руху, вашої трансформації – це оздоровлення вже в моменті, коли ви стартуєте. Люди, в яких завищений pH, наприклад, на 3, на 2,5, точніше, залужнений, кислотність слабшає, і тоді в тебе фермент пепсин не працює. Саме сік шлунковий теж не працює. І цей хумус, чи як його ти назвеш, який тобі провалюється в кишку, панцтепаво, не так стимулює сфінктер, не так стимулюється активація виділення підшлункової ензимів, так не так стимулюється виділення жовчі. І тоді йде не м'яке, а досить таки тверде з процесами гниїння перетравлення неперетравлених білків частин. Що ти можеш зробити? Які у тебе є варіанти, щоб покращити ту ситуацію? Ти можеш в першу чергу зробити так, щоб твоє тіло на сьогоднішній день максимально пережовувало продукти, які ти, от ти веган чи сировинник, наприклад, да? Пережовувати всі продукти максимально. Де там обробка? Немає обробки навіть нічого, бо це вимивання мінералів в великій кількості, навіть та сама, саме приготування одне з найбезпечніших на пару, чи в духовці в водянистому просторі, чи можливо на сковорідці, да? Пательні при нагріванні теж на воді, накритою кришкою. Це одне з найбезпечніших, але все рівно йде вимивання мінералів та нутрієнтів, розумієш? Тут не працює та система. Система буде працювати тоді, коли ти зможеш зменшити або пережовуючи. Кажуть, не дарма, 15 разів пережовуй, 15 разів пережовуй, друже, братику, сестричко. Для того, щоб в подальшому в тебе була формація. Ну, люди сивіють набагато швидше, коли йде погане перетравлення саме білкових структур, мінералів, засвоєння, облисіння, фільтрація гормонів, такі як андрогени, які от андрогенове облисіння чи нарости на тілі, так, якщо їх не рухати, ну, наприклад, якщо ти там бриєш плечі, то там буде наростати все більше, так, зрозуміло, фолікул міняє свою систему. Але якщо ти нічого не робиш, і тебе стоїть грубше, мабуть, мозки по всьому, це андрогенове, тестостеронове, в формі активної дієти тестостерону активовує тобі ці проблеми. Що ти можеш зробити? Перемелю їжу, яку ти їсиш, саме овочі та фрукти, добре жуй, що тебе такий хумус падав вже готовенький тобі в кишку, вибач, шлунок, і тоді вже в кишківнику будуть всі процеси максимально налаштовані. Це один з перших варіантів. Другий варіант – це зробити максимально адекватний старт. Багато людей 20 років їдять гімно-гімно. От реально. Я не те, щоб знецінював їжу. Тобто люди реально мають багато грошей, їдять дорогу їжу, але це гімно. Люди знаходяться в ресторанах і це їдять гімно. Ти дивишся, людині припідносять гімно просто прекрасно зроблене. Чи в тому є успіх, чи в тому є радість. Ти дивишся на тими швейцарські ресторани, ти сидиш з тими людьми і думаєш, я теж колись так мріяв замовляти, бо я думав, що там є багатство, там є ідилія, а там просто їм буде гімно гарно прикрашене, яке їм просто в подальшому протеїнній формі зробить хворою печінку, наднирники, чи можливо навіть підшлункову, чи той самий шлунок, чи взагалі все тіло і орган найбільший шкіру. Срав пес, на що це робити? Треба задумуватись, як лікарів радіатологів стоматоманів для того, щоб перебувати цю призму. Я тут з вами, щоб бути вашим провідником. Ви мені можете не вірити, але рано чи пізно, коли припече, ви мені повірите. І вам не треба буде робити апсели, репсели, додавання, появлятися багато разів в Фейсбуці. Ви такі, а, блін, Рустик про це говорив, як я раніше не почав.
будете з іншими дієтологами, можете бути в різних форматах, в різних спробах. Я вам це говорю, тому що це є факт. Потрібно розпочинати поступово згідно ваших проблем. Прийти просто з проблемним шлунком і стартувати як нормальна людина, якби нічого не було, 18-річна та здоровенька, наприклад, що немає там ні ожиріння печінки, просто вода от тустенька, функціонування гормонів хороше, утилізація, реабсорбація, регенез, тобто все дуже-дуже класно працює. Ця людина має шанс стартувати на непрофесіональне харчування, як у всі, без болю. Але друга сторона цієї медалі, де тебе буде максимально нагинати, це те, що ти маєш проблеми вже на старті. І тут треба з повагою до власного тіла робити старт. Якщо ти будеш стартувати без поваги до твого тіла, ти будеш відчувати погіршення стану. Деякі люди приходять, лікарі їм закрили симптоми протекторами в шлунку. Сказали, о, ти здоров, прикинь. Вони це їм сказали. І коли вони приходять в національне харчування, вони з'їдають яблук, і вони відчувають біль в шлунку. Яка ти здорова людина, вибачте. Тебе просто обманули лікар. А обманути лікарем вигідно, продавши тобі пігулки, протектором, ти закриваєш біль, але саму ситуацію ти не вирішуєш. Ось в чому проблема. Я завжди на це наголошую. Не будь людиною, яка ведеться на такі розводняки. Будь людиною, яка йде до своїх цілей, адекватно роздумуючи, розшовуючи всю інформацію. Не бачиш, також вигідно розшовувати в цьому числі свою власну ціну. Боже, а хто це буде за тебе робити? Хто? Якщо ти цим не будеш займатися, тебе зруйнує цей світ, тебе зробить калікою, хворим, ненормальним, психічно неповноваженим. І це тебе робить мішлінський ресторан. Ну вибач мене, наша тобі ця брехня. Багаті кажуть, вони харчуються ідеально. Я спілкувався з великою кількістю успішних людей ще за роботи у Київстарі, коли я працював з бізнес-клієнтами. Великі компанії, в них там заводи по виробництву курятини, яєць і тому подібних речей. Самі вони хворі, нещасні люди. Ти питаєш, чому? Що таке? Чому ви багаті, не можете собі дозволити себе забезпечити? Вам вигідніше вкладати гроші в пігулки? Я питав, вони не давали мені відповіді. Раз таке, я не знаю. І ти потім починаєш розуміти, що їх ілюзорно затягують в таку симптоматику багатства. І то багатство робить їх каліками. Вони проживають це життя, можливо, при грошах, при розкішних авто, при будинках, але внутрішній стан постійно якась тривога, постійний якийсь стрес, постійне переживання, хвилювання за своє здоров'я і очікування якоїсь болючої смерті. І це, знаєш, не смішно з одного боку, але з другого боку вони самі обирають це життя. Вони ніколи не сядуть, не задумаються, хоча це бізнесмени, продумані люди, великої сили духу. Тому що побудувати бізнес нуля, якщо це вони робили самостійно, це потребує великої кількості зусиль. Що мені не говорити? Якщо в тебе немає там такого бізнесу, значить в тебе просто немає такої сили волі, як у них. Але якщо в тебе є такий самий бізнес, ти добре знаєш, яку силу волі треба надати, і на самі маєш, ти маєш переносити. От зараз хочу, щоб ти зрозумів. Підготовка твого шлунку. Якщо ти його відчуваєш, займайся ним. Балансуй pH свого шлунку. Іди до лікаря, який займається. Іди до гастроентеролога, який може тобі допомогти у цьому. Тільки зважу. Якщо він тобі буде давати симптоми, закриваючи пігулки, типу протектор, так, то краще втікай від такого лікаря подалі. Проведи аналіз, зроби висновок і розпочинай раціональне харчування на старті з глікемічного інсулінового індексу, приготовлюючи ці продукти по раціональному харчуванню, наприклад, як в мене приходять там, на деток, чи на раціональний кухар, чи на продукт мого персонального супроводу, чи продукт мого куратора, чи продукт я сам. Люди знають, як вони починають там приготовлювати потрішки собі впродовж тижня-двох овочі, навіть трішки замочують фрукти, ну і також сухофрукти. Не всі, тобто я маю на увазі про горіхи. Вони їх роблять в такому стані, того, щоб зменшити тиск на шлунок. Після чого, коли шлунок стабілізовується, ми потрошки активовуємо оцет. Коли активовуємо оцет, яблучний непастеризований, поступово виходимо на рівень стабільного pH. Якщо ти зразу то все вимкнеш, почне боліти шлунок, раціональне харчування не для мене. Ну і правильно, воно не буде для тебе, бо ти звик, твоє тіло зараз збирає наслідки того всього гівна, яке ти нав'язали в голову. Видаляйте, входь в рівень раціонального харчування, дозволь собі це зробити, бо я бачу в цьому
твою перевагу, твою силу. Якщо ти хочеш прожити це життя наповненим, яскравим для самого ж себе, для самої себе. Дій свідомо, прямо зараз, пообіцяй мені, став лайк цьому відео, репост його, поширюй його для того, щоб нагадувати собі важливу інформацію прямо сьогодні. Скупаємося? Будемо купатися? Бризкає на мене, кажу. Відпочинок – це не те, що тобі може принести радість, коли ти починаєш роздумувати і заздрити сам собі, сама собі. Деколи ми відпочинку заздримо нашим відчуттям, те, що наскільки класно ми почуваємося, а починаємо порівнювати з іншими, ти тоді не відпочиваєш, ти більше напружуєшся. Дозволь собі надихатися своїм відпочинком, надихатись собою і таким чином зростати у відповідальність, брати її на свою сторону. А саме за те, що ти відпочиваєш, ти в позитивних емоціях. Ти не відпочиваєш, ти теж в позитивних емоціях. Просто є деколи таке, що наша совість, наші якісь внутрішні конфлікти, або те, що нам інші нав'язують, блокує нашу радість. Не блокуй, припини це робити вже терміново! Любі друзі та подруги, ну що ж, ми завершуємо наш сьогоднішній надихаючий для вас день, для того, щоб ви розуміли, що кожен день може бути прекрасним, кожен день може бути наповнюючим, басейн спустошується, людей немає, ми зараз йдемо прогуляємося, оскільки домовились зробити трішки активності. Позаду нас ось такий вид, така дорожка, ось тут поруч з нами такі прекрасні, вибачте, тобі став на ноги, такі прекрасні ось лежачки, які захищали нас від сонця. Цей дядько, видно, що він взагалі на фітнес-дієтах сидить постійно, просто в нього дуже часто відказують нерви, щоб втримати цю дієту на великому рівні. А ось так виглядає океан, який допомагає нам наповнюватись та насолоджуватись цим життям. Бажаємо тобі відчувати цю красу, наповнюватись цією радістю і любити себе в першу чергу. Ми зняли для вас відео, 3 відео вже є, по 4 вправи. Все-таки вони дуже класно вписалися в наш режим тренування, активності. Зустріли тут багато людей, які спілкуються різними мовами. Ой, зараз ми прогулюємось такою алейкою. Ще раніше сюди приїжджали мої рідні, сім'я тут відпочивала, мама з Вікою. Це було прекрасно, я був дуже радий, що ми тут. Це моя сестра Вікторія і моя мама. Вони класно відпочивали тут, класно наповнювалися, і це було, от тепер ти в кадрі, тепер я в кадрі. Це було дуже цікаво, дуже весело, бо це було вперше, що мама відпочивала. Я такий радий, що зараз ми можемо повторити цей експірієнс, щоб для вас записати класні кадри. Тому бажаю вам наповнюватись, дарувати своїм близьким, рідним наповнення, але лише тоді зможете це зробити, коли ви внутрішньо будете наповнені, бо так воно не працює, на жаль.
Ху-ху!